Переповнені тролейбуси та відсутність маршрутних таксі. Так ситуацію з транспортом описує жителька Хмельницького Галина Бучна. Жінка каже, дістатись сьогодні вранці до мікрорайонів міста було важко. Тролейбуси були набиті битком, людей на кожній зупинці було стільки, що бусів я не бачила тих бусів, тому що стали буси ходити. Причиною затримки стали перевірки справності технічного стану транспорту, яким здійснюють пасажирські перевезення, пояснює виконуючий обов'язки керівника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Працівниками Національної поліції патрульної здійснювалася перевірка технічного стану транспортних засобів під час виходу їх на лінію. Були на трьох підприємствах, саме час виїзду, в піковий період, здійснювалася працівниками перевірка, і тому була дійсно затримка руху, колосальна затримка руху громадського транспорту, виїзду на лінію. Перевірки відбулись на трьох підприємствах Хмельницького, які обслуговують людей у всіх мікрорайонах міста, каже Сергій Шепурев. Є питання в тому, що водії дійсно не хочуть здійснювати виїзд, поки є працівники поліції, для того, щоб, не дай Боже, працівниками не було виявлено якесь порушення і складено адмінпротокол. Прес-секретар патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк каже, перевірки здійснюють вранці перед виїздом на рейси, оглядаючи транспортні засоби в належному стані. Кожного разу, коли ми маємо якісь звернення на службу 102 щодо того, що транспортні засоби виходять не за стані, тобто це і комфорт, та і безпека в плані того, що виходять з якимось порушенням технічної справності, ми маємо право перевіряти транспортні засоби. На даний час виявлено досить велика кількість порушень. Основні порушення – це незадовільний стан гальмівної системи, незадовільний стан системи світлових приладів, розбиті вікна, відсутність аптечки, вогнегасника. Тобто такі основні порушення, які вже ми виявили. Також переобладнані транспортні засоби, які не мають відповідних документів, на яких встановлені або більша кількість посадочних місць, як це передбачено законом, або навпаки двері заблоковані взагалі, хоча це є аварійний вихід, і він має бути відкритий завжди. Ми не змогли отримати інформацію від перевізників, з ким вдалося зв'язатися, відмовились коментувати ситуацію щодо перевірок. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.